Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. І зараз ми на прямому зв'язку з Євгеном Софоновим, керівником благодійної ініціативи «Keep Going». Власне, він нам розкаже про те, як подати заявку на фінансову допомогу для малого бізнесу. Тож, Євген, вітаю вас. Вітаю. Дякую за цю можливість. Відразу до відповіді. Ідея виникла ще на початку війни. Ми зрозуміли, що потрібно допомагати не лише військовим, не лише медикам, не лише волонтерам та людям, які безпосередньо постраждали від війни, а також підприємцям, на яких тримається значна частка економічної стабільності. І в цьому напрямку теж важливо дивитися, тому ми вирішили допомагати підприємцям, чия справа постраждала під час війни, які планують залишатися в Україні, які готові надавати надалі робочі місця і сплачувати налоги, але потребують якоїсь імпульсної допомоги. Тому ми оголосили збір заявок серед таких підприємців і згодом отримали достатньо багато. І для нас було важливим просто виділити такі критерії, як кому ми допомагаємо, кому ми вважаємо слід допомогти в першу чергу. Я можу трохи розповісти про ці критерії. Розкажіть, власне, які є категорії, який саме малий бізнес може податися на допомогу? Для нас важливо, щоб це був легальний бізнес, щоб він сплачував податки. В нас є і такі заявники, які займаються своєю справою, але мають не мають ФОПа, і ми з такими не працюємо. Для нас важливий перший критерій, тобто якщо цей бізнес постраждав від війни безпосередньо, що саме мається на увазі? Не те, що постраждав як всі, тобто втратив ринки збуту своїх послуг або товарів. Зрозуміло, що такі складнощі зараз переживають усі підприємці. Але якщо людина втратила приміщення через ракетні удари, наприклад, або вимушена була релокуватися дуже срочно і зараз шукає можливості продовжити роботу, відновити там обладнання, має команду і готова далі працювати, ми такі заявки розглядаємо. Якщо це підприємство, яке перелаштувалося на потреби фронту, на відновлення країни, на гуманітарні потреби, ми також розглядаємо такі запити. І якщо ви побачите, на нашому сайті зараз є збір коштів на потреби майстра по металу Слави Полоха з Харкова, який робить скоби для бліндажів. Тобто це взагалі художник, людина, яка завжди робила ексклюзивні дизайнерські речі, але зараз він працює виключно з військовими замовами, заявками і робить скоби для бліндажів, робить там зброси для дронів, робить там силові бампери для машин, і він потребує, наприклад, зварювальний апарат, тобто і в якийсь там промисловий, він досить дорогий. Ми робимо таку краудфандингову кампанію, збираємо ці кошти. Також серед наших там заявників є власник СТО, який готує автівки для фронту. І ми вже не вперше допомагаємо їм з обладнанням. Євгене, скажіть, ви збираєте ці фінанси, які так потім надаєте допомогу бізнесу? Це фактично донати, або це саме от якийсь грант чи допомога, співпраця з міжнародними організаціями, волонтерами? На початку в нас була певна сума, яку ми, коли в нас не було взагалі аудиторії, так і в нас був у нас є ініціатор нашого проекту, це IT-підприємець Дмитро Сергіїв, і він надав певну суму, яку ми просто дуже ось
просто там перший місяць був, який необхідна була дуже швидко ця підтримка, і в нас були певні гроші, там певний бюджет на те, щоб дати таку разову імпульсну підтримку. Але зараз ми робимо краудфандингові кампанії, тобто ми збираємо ці кошти людей. Давайте на цьому етапі та детальніше дізнаємось про Keep Going. Чим займається, які напрямки, адже це також і медіаплатформа. Так, ми хочемо не лише збирати кошти для підприємців, а ще надавати їм корисну інформацію. Тобто на нашому сайті можна знайти, там, наприклад, інформацію щодо грантів, про які ви згадали. Тобто є програма фінансової підтримки малого бізнесу, і ми бачимо, що навіть спілкуючись з підприємцями, які подають нам заявки, ми бачимо, що не всі про них знають, тому ми вважаємо за потрібно таку інформацію давати. І в нас ще будуть статті про досвід релокації бізнесу, про інструкції по виходу на маркетплейси. Тобто логічно, якщо ми звертаємо на себе увагу підприємців, надавати їм не лише фінансову підтримку, а і інформаційну. А які дані треба заповнювати в заявці? Яка там анкета, якщо коротко? Для нас важливо побачити, що це та історія, яку ми можемо розповісти. І знаєте, що важливо? Ми взагалі з усіма підприємцями, для яких збираємо грошову допомогу, ми досить добре знайомимося. Тобто ми особисто знайомимося з ними, ми задаємо багато запитань, ми досить непогано вже знаємо їх досвід, їх історію. Тобто, чому ми так зближаємося з ними? Тому що ми розуміємо, що якщо ми відповідаємо за гроші, які збираємо в аудиторії, ми повинні бути на 100% впевнені, що це наші люди, і це гроші, вони будуть витрачені на корисну справу. Тому важливо, заповнюючи анкету, не нехтувати усіма цими питаннями про те, коли ми просимо розповісти про себе, про свою справу, про своє минуле, про соціальну складову. Нещодавно ми повернулися з Дніпра, де познайомилися з пекарями, дуже цікавими людьми, які вони дважди переселенці. Вперше вони переїхали з Горлівки до Торецьку, потім з Торецьку до Северодонецьку, а потім вже до Дніпра. І в них така драматична досить історія. Це наші герої, вони keep going. На вашу думку, наскільки велику роль відіграє в сьогоднішній війні саме бізнес, малий та середній? Ви знаєте, ми самі думаємо, що досить велику, і навіть не в плані частки в економіці, ви знаєте, тому що ми бачимо з одного боку війну примусову, де людей згоняють як баранів до військкоматів, і де вони тікають просто з країни, хоча ще нещодавно вони робили вигляд, що вони вірять в ідею керівництва своєї країни, так? А з іншого боку, ми бачимо справді народну війну, де кожна людина шукає спосіб, як використати себе у цій війні максимально ефективно. І в цьому сенсі підприємництво, це, знаєте, навіть не про економіку, це просто про власний вклад в перемогу. Тому підприємництво у цьому сенсі відіграє дуже важливу роль, як, знаєте, такого цивільного фронту. І це, звичайно, не про гроші. Ми це дуже часто кажемо, що тут взагалі розмова йде не про прибутки. Це йде розмова про те, щоб йти далі,
врятувати себе, врятувати інших і допомогти за можливості нашим захисникам. Ви підтримуєте підприємців на Дніпропетровщині чи по всій Україні? Звичайно, ми підтримуємо по всій Україні. В нас є дуже цікаві герої і в Одесі, і в Харкові, і в Дніпрі. І а хто з них вам запам'ятався так сильно, що, можливо, зараз згадаєте якусь одну-дві історії? Слухайте, ну вони всі, знаєте, це взагалі, чим цікава ця робота, вони дуже взагалі різні, тобто і вони завзяті. Є пічники на Закарпатті, які нещодавно ще були художниками, робили арт-об'єкти з металу, тепер вони роблять буржуйки. Просто в промислових кількостях і направляють їх по собівартості на прикордонні території для людей, які зараз вже сидять без світла, і ми щойно повернулися з Турецької, розуміємо, наскільки це актуальна допомога. Є в Одесі цікаві герої, вони це керівники будівельних підприємств, які з початком війни об'єдналися і почали, це інженери, конструктори, тобто це люди, які можуть організувати будь-яке виробництво, скажімо так, ну майже будь-яке. І вони відразу почали працювати з замовниками, з замовами від Збройних сил, і вони робили і такі крючки для саперів, і пічки для бліндажів, і навіть з водопроводних труб вони робили такі перископи для окопів, тобто через які ти можеш там дивитися з окопа. Є багато цікавих виробництв, які раніше робили якусь цивільну одежу, а зараз шиють військову амуніцію. І доволі цікаво наблюдати, як ці приміщення, які раніше були заповнені, мабуть, зовсім по-іншому, а зараз вони там стоїть такий цей тубус з відстріленого джавеліну, і там вже квіти, тому що жінки, які там працюють швачками, робили ще вчора там дитячу одежу, зараз вже роблять військову амуніцію, і вони такі там новий антураж складається. Тобто героїв дуже багато, вони дуже різні і цікаві. Євгене, ви заговорили, що повернулася з Турецького. Чи можете, будь ласка, детальніше розповісти, яка там ситуація, що бачили? Ми бачили майже мертве місто, де залишаються, тим не менш, люди, і це дуже важливо про цих людей теж розповідати, тому що я знаю, напевно, що багатьом людям здається, що люди, які залишаються або на окупованих територіях, або в прифронтових зонах, чекають на руський мір, і тому не варто взагалі там брати їх до уваги. Ні, насправді залишається дуже багато людей з різних мотивів. Наприклад, ми спілкувалися з декількома людьми в Турецьку. Це людина, яка займається рятувальними роботами і тому не може поїхати з міста. І з цією людиною в Турецьку живе дитина. Є людина, яка просто не може поїхати, тому що опікується всіма собаками і кішками, які залишились в місті після того, як більша частина населення евакуювалася. Є люди, які залишились зі своїми батьками і хочуть поїхати, але не можуть їх транспортувати. Тобто є такі люди, і вони теж потребують допомоги. І саме ось наша історія про цих пекарів з Дніпра, вона буде саме про людей, які таким містам допомагають, таким людям. Ви допомагаєте не тільки бізнесу, не тільки ЗСУ, а ще й цивільним.
Які ще є направлення, власне, вашої організації, вашої ініціативи, точніше? Ну, у вас велика команда? В нас команда, у нас декілька чоловік, ми займаємося. Так, у нас невелика команда, і ми про це теж думаємо, так? Тобто у нас і не має бути велика команда, тому що ми всі хочемо всі кошти витрачати на героїв, яким допомагаємо. Але напрямок в нас все ж таки досить вузький. Ми не допомагаємо напряму військовим, тому що є багато фондів, багато ініціатив, які цим займаються. І ми займаємося допомогою саме малому бізнесу. У нас вже закінчується ефірний час. Чого б вам хотілося наостанок побажати підприємцям України? Побажати лише наснаги, віри в перемогу. І ну, це такі речі, які зараз кажуть дуже часто там один одному всі. Хотілося б побажати їм знайти спосіб, знаєте, може заражати інших цією підприємницькою енергією. Все ж таки люди, які займаються підприємництвом в Україні, це люди дуже міцні, тому що в них завжди дуже такий складний, непростий досвід. І вони знають, як виживати, вони знають, як перелаштовуватися в нових обставинах. Якщо б вони знайшли спосіб ділитися цією енергією, цим духом з усіма, було б круто. Дякую вам за спілкування. Я нагадую, що ми були щойно на прямому зв'язку з Євгеном Софоновим, керівником благодійної ініціативи Keep Going. Говорили про те, як, власне, ця ініціатива допомагає підприємцям, малим підприємцям України ставати на ноги, повертатися все ж у стрій і будувати разом наше економічне майбутнє. Я дуже дякую вам за спілкування. Ну, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».